Черкащина знову стала першою. Днями у парку «Сосновий бір» міста відкрили інтерактивний спортивний майданчик. Подібні локації спорудили у Золотоноші та Умані. За програмою президента України «Здорова країна», майданчики для занять спортом повинні зробити навіть у маленьких містечках. У Черкасах та області відкрили перші в Україні майданчики за цією програмою. Юля Дзюбло продовжить. У Черкасах майданчик встановили за кошт комунального підприємства «Дирекція парків». Сергій Рубан розповідає, вартість проєкту у межах від 40 до 50 тисяч гривень. Подібні локації встановлять і у інших парках та скверах міста. Цей майданчик у нас з'явився, придбаний він за кошти дирекції парків, за власні кошти. Він зроблений такий, це мінімальний, він невеликий, але от він дозволяє базові вправи робити на ньому, займатися спортом. Це перший спортивний майданчик, який ми там зробили в дирекції парків. Зараз у нас з'явиться впродовж найближчих місяців ще декілька дитячих майданчиків, підлаштованих в тому числі для дітей з інклюзивними потребами. Ну і спортивні далі будуть з'являтися. Нарешті ми почали ставити в наші громадські місця спортивний інвентар, який є стаціонарним. На ньому можна взимку займатися спортом і влітку, і восени, там і навесні. І власне в тому, що нарешті є де. І таких місць дирекція парків буде робити ще більше. Майданчик хоч і невеликий, проте багатофункціональний. Головна його відмінність та особливість – таблички з QR-кодами. Просканувавши їх, можна обрати комплекс вправ, які підходять саме вам за рівнем навантаження та родом фізичної активності. Є також і відеоуроки, де тренер показує вправи, які можна виконувати саме на цьому майданчику. Олександр Скічко вважає себе досвідченим спортсменом, проте для себе знайшов нові та цікаві вправи, які раніше не виконував. Коли я передивився ті вправи, які там показані, багато з них я не знав. І дуже приємно, що всі ці вправи можна робити тут, не використовуючи додаткового знаряддя. Тобі не потрібен тренер, ти можеш сам займатися спортом, використовуючи ось такі відео. Я думаю, що це спростить доступ до активних занять спортом для молоді. Ми дуже хочемо, щоб наша молодь, вона мала чим займатися, і щоб заняття спортом це було популярно, круто. Тренер спортивної школи «Вулкан» Юрій Зубов у спорті більше 45 років. Розповідає, новачкам головне не здаватися і рухатися до мети. А заняття на свіжому повітрі – це і корисно, і приємно. Та сама утрішня розминка, утрішні заняття, які проходять навіть в спортсменів вищого досягнення, вони проходять в основному на вулиці. Це в формі зарядки, в формі розминки, в формі кросової підготовки. Заступниця міського голови Анастасія Чубіна розповідає, програма «Здорова країна» передбачає не лише встановлення нових спортивних майданчиків, а й реставрацію та удосконалення наявних. До програми «Здорова Україна» по місту підключено три парки. Це одна зона – це долина Троянд, інша зона – це Сосновий Бір, і ще одна зона – це парк хіміків. Власне, сама програма, вона передбачає як встановлення нових, так, власне, і приведення до такого от стану, до такого формату тих локацій, які вже існують. Ну, типу лавки, так, насправді, вони є в абсолютно кожному парку. Наше завдання – облаштувати їх таким чином, щоб, умовно, з'явилися QR-коди, з'явилися певні такі мотиваційні заклики, і, власне, таких локацій, я думаю, вже найближчим часом в Черкасах стане набагато більше. Всього заплановано поставити 23 такі локації в області, які повинні зробити восени, розповідає Олександр Скичко. Каже, подібні проєкти необхідні для того, аби популяризувати спорт серед молоді. Згадуючи моє дитинство, то багато локацій для занять спорту не було. Було багато майданчиків, був центральний стадіон, де я активно займався. До кінця року ми маємо створити іще 23 такі локації по області. Я думаю, що це буде не до кінця прям року, а вже цієї осені ми будемо їх відкривати, і все населення буде мати змогу і буде мати бажання. Це дуже важливо, тому що змогу ми всі маємо займатися спортом. А от як стимулювати бажання, я думаю, що це якраз таки про проект «Здорова країна». Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».